Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Міністерство оборони Сполученого Королівства у рамках програми швидких закупівель розмістило замовлення на 500 вантажівок hx 2 Про це повідомляє офіційний сайт відомства Нові вантажівки розширять логістичні можливості сухопутних військ Британії Вони дозволять завантажувати контейнери на платформу. Перевозити основні матеріально-технічні засоби, такі як боєприпаси, їжа, вода та допоміжне обладнання. Вартість контракту оцінюється у 282 мільйони фунтів. Рішення про замовлення нових вантажівок було прийнято всього за сімох місяців в рамках програми швидкої підтримки військ. Джеймс Картліч, державний міністр з питань оборонних закупівель. Ця закупівля демонструє наше прагнення оснастити наші збройні сили найкращими доступними інструментами, забезпечуючи мобільність, маневреність і стійкість перед лицем нових загроз. На даний момент британська армія має близько 7 тисяч вантажівок виробництва німецької компанії MAN. Розміщення нового замовлення пов'язане зі збільшенням зобов'язань збройних сил Сполученого Королівства в рамках операції «Мобилез».